Шановні наші захисники, я доєднуюся до вітань з нагоди сьогоднішнього свята. Ви знаєте, це свято дуже доречне, дуже органічно лягло в нашу історію загальну, тому що ця війна, розв'язана Московією проти нас, це війна не тільки за наші душі, за території, це не тільки акт геноциду проти нас. Чому хоче знищити нас Московія? Тому що вона хоче знищити нашу історію, яку вона вкрала собі.